Внимание! Редакция медиахолдинга Slavic Family не несет ответственность за содержание рекламных сообщений и авторских программ. Доброго дня, радіослухателі нашої 1040 АМ радіостейшн, станції, яка зараз буде давати дуже корисну інформацію для українців. Мене звати Ксенія, а не Святипаска. Я аутрич-координатор організації Soar Legal Services. І зараз у нашій студії тут представники українського проекту і української програми від організації Soar. А ви вже можете їх бачити, якщо ви приєднаєтеся до Slavic Family Media Center Facebook Page. І також я відразу поділюся цим ефіром на своїй страниці у Фейсбуці. Сьогодні ми будемо розмовляти з адвокатом Лиам Паттон, а також з нашим координатором Сніжаною Григорашовою. І перш ніж ми почнемо, я декілька слів скажу про організацію Soar Legal Services. Наша організація допомагає багатьом біженцям і людям з низьким рівнем доходу, прибутку вже багато років, більше 30 років. І наша організація – це частина великої організації, однієї найдавнішої, це Ecumenical Ministries of Oregon. І ми допомагаємо біженцям. Є різні департаменти. Є організація SOAR, яка давно допомагає за різними програмами біженцям, а спонсори об'єднані допомагати біженцям. А є організація Soar Legal Services. Це організація, яку зараз ми представляємо. І зараз зі мною тут у студії молоді, красиві такі і дуже щирі серцем люди, які зараз працюють з українським проектом, з українцями і допомагають з продовженням ТПС. І протягом місяця ми дуже багато запитань отримали вже від вас. І наш адвокат Лиам Паттон, який зараз у студії, буде відповідати англійською, а наш координатор Сніжана Григорашова буде трансляцію цю перекладати. Тож, по-перше, я дякую, що ви приєдналися до нас. Добрий день. Доброго дня, Ксенія. Дякую ще раз, що запросили. Hello, my name is Liam. I'm an immigration attorney at Soar Immigration Legal Services. Доброго дня, мене звати Ліам, і я є міграційним адвокатом в імміграційній юридичній службі SOAR. So today I'm happy to share with you some information about temporary protected status, whether you're applying for the first time or seeking to renew your status. Отож, сьогодні я з задоволенням вам розповім про статус тимчасового захисту, якщо ви плануєте подати на нього вперше, або якщо ви плануєте продовжити. Before we start, I wanted to tell you a little bit about myself and what it's been like working at SOAR. Отож, перед тим, як розпочати нашу розмову, я з радістю розповім деяку інформацію про себе і чому я вирішив працювати в організації SOAR. So I'm originally from Wisconsin in the United States. I moved to Colorado, where there are a lot of mountains, to go to law school. And then from Colorado, I recently moved to Portland earlier this summer, where I started my job at SOAR. Тож я народився в Вісконсині, Сполучених Штатів Америки. Далі я переїхав до Колорадо, де завершив свою школу, юридичну школу. Ось, і після цього я переїхав до Портленду недавно, влітку, і одразу влаштувався на роботу в SOAR. So far, I've really loved getting to know my coworkers at SOAR, getting to meet lots of clients. And outside of work, I really enjoy hiking and camping and eating food in Portland. So if you know any good restaurant recommendations, please comment. Отож, я з задоволенням, звичайно, працюю зі своєю командою в SOAR, але окрім цього, мені також дуже подобаються походи, мені подобається відпочивати в кемпінгах, мені подобається спробувати їжу в Портленді, тому якщо у вас є певні рекомендації на рахунок хороших закладів, будь ласка, надішліть нам цю інформацію, я буду дуже вдячний. And I've been practicing immigration law for 2 years now. I've only been out of law school for 3 years, so I'm a relatively new attorney, but we have many very experienced attorneys and representatives at Soar Legal Services. So, lots of helpful people giving great advice to all of our clients. Отож, щодо мене, я навчався
юридичному праву 3 роки, маю практику в міграційній юридичній системі 2 роки, але незважаючи на це, в нашій компанії, в нашій організації є величезна кількість дуже досвідчених адвокатів, а також акредитованих представників, тому в нас дуже потужна команда для того, щоб допомогти вам з будь-якими питаннями. So let's talk about temporary protected status. The first question we can answer is, what is temporary protected status? Отож, давайте розпочнемо розмову все ж таки про тимчасовий захист. Що це за статус такий, який називається тимчасовий захист? So temporary protected status, or TPS, as you may hear it called, is based on a law established by Congress in the United States in 1990. Отож, тимчасовий захисний статус, його скорочена назва також є TPS. Він був створений Конгресом США ще в 1990 році. This program allows certain migrants currently in the United States whose home countries are considered unsafe. It allows them to live and work in the United States for a temporary but extendable period of time. Отож, ця програма дозволяє іммігрантам, які зараз перебувають в Сполучених Штатах Америки та народилися в країнах, визнаних небезпечними для проживання і роботи, жити та працювати тут, в Сполучених Штатах Америки. It's important to know that TPS is a temporary benefit. So it does not include a path to permanent residency or United States citizenship, but TPS recipients can always apply for those additional immigration benefits if they are eligible. Дуже важливо розуміти, що ця програма, вона є тимчасовою і, на жаль, вона не має шляху до здобуття громадянства або до здобуття резидентства. Проте люди, які отримали цей статус, можуть окремо подавати на заявки на ці статуси, якщо вони відповідають тим чи іншим вимогам. So for each country, including Ukraine, the TPS designation is set for a temporary period of time, but they can be extended repeatedly by the United States government. Отож, будь-яка людина, яка отримала тимчасовий захист, статус тимчасового захисту, вона може легально знаходитися тут і продовжувати його стільки разів, стільки уряд Сполучених Штатів буде мати на це підстави. So while so far there have been 2 separate TPS designations for Ukraine, there are other countries that have had TPS extended, allowing nationals from those countries to live and work in the United States for many years. Отож, на сьогоднішній день для України цей статус продовжений двічі, але ми знаємо випадки, коли даний термін для інших країн складав понад 20 років. And once a TPS designation expires and is not renewed by the government, nationals of that country will return to whatever immigration status they held prior to being given TPS. Отож, після закінчення строку TPS, який не поновлюється, громадянини цієї країни можуть повернутися до свого попереднього імміграційного статусу. So let's talk a little bit more about why Congress passed a law creating TPS and how it applies to Ukraine. Отож, давайте зараз поговоримо про те, яким чином потрібно українцям подавати на цей статус і які для цього існують вимоги. So countries may be designated for TPS when conditions in that country temporarily prevent residents from returning safely. Отож, в першу чергу, яка є основа для того, щоб отримати цей тимчасовий статус для інших країн? Перший цей пункт – це важкість повернення до країни, яка на сьогоднішній момент перебуває в стані, коли в країні неспокійно, бо є небезпека повернення. So examples of that can include ongoing armed conflict, like in the case of Ukraine, but other examples include environmental disasters or a health crisis like an epidemic. Отож, перший підпункт – це може бути збройні конфлікти, такі, як на сьогоднішній день відбуваються в Україні. Також це можуть бути природні катаклізми, а також різні епідемії. And so the overall goal of TPS is to provide humanitarian support to people in the United States so that they do not have to return to unsafe conditions in their home country.
Отож, основною метою наданні цієї підтримки для людей урядом Сполучених Штатів Америки є те, щоб вони не поверталися до небезпечних умов у своїй рідній країні і були в безпеці, знаходячись на території Сполучених Штатів. Next, we can talk about the eligibility requirements for TPS. Отож, зараз ми поговоримо про вимоги, які потрібно отримати щодо цього статусу. So first, you must be a national or citizen of Ukraine. Отож, перше, ви маєте бути українцем або українкою. Next, you must file the correct application forms, which we will talk about more in depth later. Наступний пункт, вам потрібно буде подати заявку, але про це ми поговоримо трохи згодом. You also have to have been continuously physically present in the United States since the effective date of the most recent TPS designation for Ukraine, which currently is August 16th, 2023. Отож, також ви повинні бути фізично станом на той період часу, на коли уряд визначив цю дату. На сьогоднішній день цією датою є 16 серпня 2023 року. Ви повинні фізично перебувати тут, на території Сполучених Штатів Америки. So the important things to remember are if you have a Ukrainian passport and you haven't left the United States since you first arrived and you haven't committed any crimes in the United States, you may be eligible to apply. Отож, важливо пам'ятати, якщо ви перебували тут станом на 16 серпня, у вас є український паспорт, ви не покидали країну після того, як заїхали, то в такому випадку ви швидше за все кваліфіковані на подання на даний статус. So it may also be helpful to talk about some reasons why someone may not be eligible for TPS. Також зараз я би хотів декілька хвилин розповісти про те, чому люди можуть бути некваліфіковані для подання на TPS. And I'll preface by saying if you feel that any of these circumstances apply to you, it does not mean you are for sure not eligible for TPS, but it does mean it would be important to consult with a licensed immigration attorney before you apply. Отож, перша і найголовніша риса, про яку я зараз розповім, вона полягає в тому, що вам спочатку потрібно обов'язково обговорити ваші деталі з імміграційним адвокатом, оскільки ті речі, які я зараз вам скажу, вони можуть бути і можуть оцінюватися в кожному кейсі індивідуально. So the first example is if you have left the country for more than a brief period of time since you first arrived in the United States. This may cause you to not meet the continuous physical presence requirement that I mentioned earlier. Отож, перший приклад, який я можу зараз навести, це якщо ви залишили Сполучені Штати Америки на довгий період часу і, можливо, були відсутні саме на ту дату, про яку ми говорили трошки раніше. Another example is if you have been convicted of a felony or multiple crimes while living in the United States. Наступний приклад, він полягає в тому, що ви могли бути засуджені, або у вас могли бути інші кримінальні правопорушення, через які ви і, можливо, і покинули Сполучені Штати Америки, або з якими ви тут далі знаходитесь. Another reason could be if you have been deemed inadmissible by immigration services or by border security due to certain criminal or security-related grounds. Наступний пункт, якщо вас визнано неприйнятним з певних кримінальних або пов'язаних з безпекою підстав, вас також можуть позбавити подані для цього статусу. And the final reason may be if you fail to register or re-register for TPS within the timeline. І останній дуже важливий пункт, якщо ви не зареєструвалися або не подали свою заяву на продовження даного статусу в відповідні терміни. So I mentioned these examples of ineligibility to let you know if you feel that any of these examples may apply to you. I recommend that you visit with a licensed immigration attorney at your earliest convenience for advice on how best to apply for TPS.
Отож, якщо ви вважаєте, що будь-яка із щойно перелічених, вище зазначених пунктів може вас стосуватися, я вам щиро рекомендую спочатку проконсультуватися з імміграційним адвокатом з приводу вашої подачі на TPS. The next thing we can talk about is the benefits of holding TPS status. Отож, наступне, про що ми зараз поговоримо, це про переваги TPS. So the first benefit is that you are not removable from the United States, which means if you were to commit a crime or something like that, you cannot be deported. Отож, перша перевага – вас не можуть депортувати з Сполучених Штатів Америки. Наприклад, якщо сталася якась певна кримінальна подія, то у зв'язку з нею, маючи статус TPS, вас не мають права депортувати. The next benefit is that you can obtain a work authorization lasting the duration of your TPS status. Наступна перевага – ви можете отримати дозвіл на роботу на період вашого статусу TPS. You can also request travel authorization from USCIS to leave the United States and lawfully return. Ви також можете подати заявку в імміграційну службу з метою подорожей. І також ви можете мати право повернутися назад в країну, якщо маєте статус TPS. And finally, while you hold TPS, you are also eligible to apply for any other sort of immigration benefit you may be eligible for. For example, asylum or maybe some sort of family-based immigration. І останнє, але не менш важлива перевага – це те, що якщо у вас є статус TPS, ви абсолютно можете подавати на будь-які інші програми, які для вас кваліфіковані. Ось, наприклад, політичний прихисток або воз'єднання сім'ї. Це не заважає для цієї подачі. So I want everyone to know, if you have U4U or if you have TPS, that will never stop you from being able to apply for a green card through another option that may be available to you. Отож, я хотів би ще раз підкреслити, що якщо наразі у вас є пароль U4U або у вас наразі є статус TPS, це ні в якому разі не передбачає того, що ви не можете подавати на зелену карту і щодо інших заяв. So next, let's talk about how long the current TPS designation for Ukraine will last. Отож, давайте зараз розповімо, як довго триває тимчасовий захист для українців зараз. You may be aware that Ukraine's first TPS designation lasted from April 19th, 2022 to October 20th, 2023. Отож, перша заява від Конгресу щодо TPS відбулася від 19 квітня 2022 року і триває по 20 жовтня 2023 року. On August 21st of this year, the United States government announced a redesignation of the TPS period for Ukraine, lasting from October 20th, 2023 until April 19th of 2025. 21 серпня цього року уряд Сполучених Штатів оголосив про продовження даного статусу, який буде мати інші терміни, починаючи з 20 жовтня 2023 року і завершуючи 19 квітням 2025 року. If you're wondering when we may find out about the next TPS designation, if there is one, we may have to wait until late winter or early spring of 2025 to hear the next announcement. Звичайно, ви можете поцікавитися, коли ж буде визначено, або чи є зараз якась інформація, чи буде продовжений теперішній статус TPS, то я вам хочу сказати, що нам потрібно буде почекати зими або уже весни 2025 року, і тоді будемо мати вже нову інформацію стосовно наступного TPS. Okay, so now let's talk about the application process for TPS. Отож, давайте перейдемо зараз до питання, як подати заяву на статус TPS. And of course, if you ever meet with a licensed immigration attorney or accredited representative to help with your TPS applications, a lot of this information the attorney or accredited representative will explain to you again. Отож, якщо ви виберете шлях
подання заяви на тимчасовий захист, на статус тимчасового захисту за допомогою адвоката або акредитованого представника, то, звичайно, ці люди нададуть вам вичерпну і обширну інформацію, як це зробити, і допоможуть це зробити. So the first thing to know is when to file. And this will depend on whether you're applying for TPS for the first time or if you are applying to renew your existing TPS status. Тож перший момент, відповідно, потрібно розуміти, коли ж вам потрібно подавати заявку. Саме це питання потрібно відштовхуватися від того, що вам потрібно – продовжити TPS, чи ви подаєте його вперше. If you're applying for TPS for the first time, you have all the way until the TPS period ends, which is April 19th, 2025. Although, of course, we recommend that you seek to file as soon as possible so that you can benefit from your TPS status. Отож, якщо ви подаєте на TPS вперше, то термін вашої подачі становить до 19 квітня 2025 року. Але, звичайно ж, ми вам рекомендуємо зробити це якомога швидше, як тільки ви можете це зробити, для того, щоб отримати вже всі переваги по цьому статусу. If you previously had TPS from Ukraine and you're seeking to renew your status, the process is different, and you would need to have your application filed by October 20th, 2023. Отож, а якщо ви продовжувати хочете свій статус TPS, то, звичайно, ваша стратегія буде відрізнятися від попередньої, оскільки ваш термін, до якого потрібно подати цю заявку, він складає 19 жовтня 2023 року. In terms of where to file, you are welcome to file online on the USCIS website, or you can file by paper. Ви можете подавати заявки як онлайн на сайті USCIS, тобто міграційної служби, а також ви можете подавати заявки на TPS у паперовому варіанті. If you wish to include a fee waiver with your TPS application, which we will discuss in a moment, it is definitely preferred that you file by mail. Якщо ви бажаєте подати заяву на звільнення від оплати, про яку ми поговоримо трошки згодом, то вам потрібно надсилати цю заяву в паперовому варіанті. Okay. The next thing we can talk about are all of the documents and forms that would be required. Отож, наступне, про що ми поговоримо, це все ж таки, які ж документи потрібно зібрати для того, щоб подати заяву на тимчасовий захист. So the first form that will need to be filled out is Form I-821, which is the application for temporary protected status. Отож, перша форма, яку потрібно буде подати, вона має назву I-821, яка називається «Заявка на тимчасовий захист». And this application asks for basic information about you, where you're from, and when you entered the United States, and other countries that you have traveled through before entering the United States. В цій заяві зазвичай зміститься загальна інформація про людину, звідки вона, де вона народилась. Також потрібно буде вказати інформацію, як вона з моменту виїзду в Україну, які вона країни транзитом проїжджала, або де вона зупинялася, поки не дібралася сюди до Сполучених Штатів Америки. This application also asks you many questions about any criminal history you might have, or what your intentions are in coming to the United States. Також в цій формі ви можете побачити безліч запитань, які будуть стосуватися вашого кримінального минулого. If you are also seeking to apply for work authorization through your TPS, you would also file a Form I-765. Якщо ви також плануєте подавати заявку на роботу разом із заявкою на TPS, вам потрібно буде заповнити форму I-765. This application asks similar basic questions about you and your immigration history, and also gives you the opportunity to request a social security card if you don't yet have one.
В даній формі також будуть питання, які стосуватимуться безпосередньо вас персонально як особистості. І також є така опція при подачі на заявку на роботу. Якщо у вас немає соціального номеру страхування, ви також можете разом із цією формою подати і на нього. If you are applying with the help of an attorney or an accredited representative, they will also file a Form G28, which lets USCIS know that you have an attorney or accredited representative who also has the right and ability to see your application status. Якщо ви будете подавати заявку і вам будуть допомагати або адвокат імміграційний, або акредитований представник, то в такому випадку у вас ще одна буде форма під назвою J21. Це імміграційна служба буде бачити і знати, що ви подаєте ці документи за допомогою інших людей, не особисто. Next, let's talk about some of the additional evidence you would need to include in your application. Давайте зараз поговоримо ще про додаткову інформацію, яку також вам потрібно буде додати до заявки. First, you need to show proof that you are indeed a national of Ukraine, and good examples would include your Ukraine passport that you use to enter the United States, or a birth certificate. Отож, перше, вам потрібно буде надати докази, що ви ідентифікуєтесь як українець. Таким доказом, звичайно, може бути ваш закордонний паспорт. Але при його наявності ви можете подати свідоцтво про народження. You also need to show proof of when you entered the United States. This can be done through stamps in your passport and also through your I-94, which you should have been given by immigration when you first entered the country. Також вам потрібно надати докази, коли ви прибули до Сполучених Штатів Америки. Звичайно, ця інформація може бути відображена в штампі вашого паспорту, а також в іншому документі, який має назву I-94, в якій ця інформація відображається у зв'язку з тим, що поліцейський офіцер заніс цю інформацію в базу даних. You also need to show proof of continuous physical presence and continuous residency in the United States. Також вам потрібно буде надати докази того, що ви фізично перебуваєте тут, в Сполучених Штатах Америки. And again, the date that you need to show you've been in the United States since is August 16th, 2023. Отож, нагадаю, день, станом на який ви маєте перебувати тут, в Сполучених Штатах Америки, щоб бути кваліфікованими на подання TPS, є 16 серпня 2023 року. So there are many examples of evidence that can be used to show your physical presence and proof of continuous residency, and I will share some common examples with you now. Отож, є декілька різних типів документів, які можуть засвідчувати ваше фізичне перебування в Сполучених Штатах Америки. Але я поділюся з вами найпоширенішими. The best example, if you are renting a home or an apartment, or own a home or apartment, a copy of your lease agreement or rental agreement is very strong proof of how long you've been living in the United States. Отож, перший і найкращий доказ того, що ви перебуваєте станом на ту дату, яку потрібно тут, в Сполучених Штатах Америки, є ваш договір оренди. Отож, якщо ви орендуєте будинок, або апартменти, або квартиру, або кімнату, і у вас є договір оренди, це і буде найкращим доказом, щоб подати на TPS. If you are employed, a copy of your employment contract showing when you started your job, or a record of payments you've received from your job can also be used to establish this. Отож, якщо ви працюєте, то ви можете подати також довідку з роботи про те, що ви працюєте, і також можете подати свою виписку щодо доходів, що ви отримуєте заробітну плату. If you have any school-age children that you are also helping to apply for TPS, copies of a statement or records from their schools showing which school year they are in are great evidence for children.
Тож, якщо у вас є діти шкільного або дошкільного віку, також довідка зі школи або з садочку буде ідеальним варіантом для того, щоб надати докази міграційній службі про ваше фізичне перебування тут. A final example I can share that works well is a copy of your bank statements showing that you've been, making purchases or withdrawing money in the United States since a certain date. І останнім пунктом, про який би я хотів поділитися з вами сьогодні, який є теж дуже хорошим доказом для цього, це є ваша банківська виписка, в якій, звичайно, відображений рух коштів, який відбувався протягом останнього періоду і, відповідно, захвачував той період, який нам потрібен, а саме серпень місяць. Another optional form to include in this application is the form I-912, application for fee waiver. Отож, і остання форма, яка також може бути включена в цей пакет документів для подачі TPS, це є форма I-912. I-192. Це є форма, яка називається англійською fee waiver, тобто це форма для того, щоб не оплачувати збори за імміграційні послуги. And there are three main ways to qualify for a fee waiver. The first, which is fairly common, is if you are receiving any means-tested benefits or benefits from DHS. Отож, я можу зараз поділитися 3 шляхами, яким чином можна заповнити заявку для того, щоб не оплачувати збори в імміграційній службі. Перше, це якщо ви маєте певні бенефіти з боку держави. Examples can include SNAP or food stamps or some sort of cash assistance. Отож, я можу привести до прикладу, якщо ви отримуєте кошти по SNAP, по фудстемпам, кошти на їжу або кеш, тобто готівкові кошти, то це однозначно ви кваліфіковані на те, щоб подати на цю заявку. If that applies to you, you would be able to fill out the fee waiver form accordingly and attach a copy of an official letter or statement showing which sorts of benefits you are receiving. Отож, якщо ви маєте одну із цих 3 бенефітів з боку держави, то тоді вам потрібно надати докази, копію вашого документу про те, коли ви почали отримувати цю допомогу, і зробити, відповідно, це англійською мовою. Копія має бути англійською. There are other ways to qualify for a fee waiver, which can be based on your overall household income, or any sort of, discrete financial hardship that you are experiencing. Отож, другий момент, на який також можна подати на заявку щодо неоплати за імміграційні збори, це є ваше фінансове становище вашої родини. Якщо у вас є тимчасові труднощі з приводу фінансів, або якщо ви отримуєте низький дохід, то ви також можете бути кваліфіковані для цього. The last documents you may need to include in your TPS application, if you have received work authorization or a previous grant of TPS, you would need to include copies of the letters showing that you have been receiving those immigration benefits. Отож, і останній пункт, який потрібно вкласти в папку для подачі по TPS, якщо у вас вже раніше був цей статус, то вам потрібно також зробити копії ваших попередніх TPS статусів і додати їх до вашої заявки. And all of those documents we need to be printed out, have a cover letter explaining who you are and what documents are included in the application, and all of that can be sent to a particular address to be viewed by USCIS. Отож, в кінці, коли всі документи вже зібрані, вам також потрібно написати рекомендаційний лист про те, хто ви, на який документ, на який статус ви подаєте цю інформацію, і відправити його на відповідну адресу в імміграційній службі. And so all of the documents I talked about,
If you have any questions or concerns about that, or any additional questions about what may or may not need to be included for your individual case, again, I recommend meeting with a licensed immigration attorney to have those questions answered and to make sure your forms are being filed correctly. Отож, якщо у вас виникли питання до будь-якого підпункту, який я щойно розповів про те, що потрібно, які документи потрібно мати перед подачею на TPS, я вам рекомендую звернутися до імміграційного адвоката, який деталізовано пояснить ще раз, що цей документ означає і який саме документ повинен бути. Тому дуже важливо є також, як саме ви заповните заяву на подачу TPS, адже імміграційний адвокат, звичайно, може перевірити її на наявність будь-яких помилок, щоб вона була абсолютно заповнена коректно. And with the exception of the fee waiver, each of the forms and pieces of evidence I mentioned would need to be packaged into separate applications for each family member, even if you have a very young child. Отож, я хотів також ще доповнити, що всі документи, про які ми сьогодні вам згадали для вас, які потрібно подавати для TPS, вони повинні бути зібрані для кожного члена вашої сім'ї окремо, навіть якщо це маленька дитина. Okay, let's talk about how much TPS application would cost. And just keep in mind that if you qualify for a fee waiver, there's a chance that USCIS would cancel all associated fees. Отож, давайте зараз поговоримо, які збори імміграційній службі є для подачі на статус TPS. І завжди, звичайно, пам'ятайте про те, що якщо у вас є можливість подати на заявку, щоб не оплачувати ці збори, то, звичайно, скористайтеся нею. So, if you are applying for TPS for the first time, the registration fee is $50. Отож, якщо ви подаєте на TPS вперше, то реєстрація коштує $50. If you are applying to re-register for TPS, the TPS application, the form I-821, is free. А якщо ви подаєте вже на продовження вашого TPS-статусу, то для перереєстрації вам не потрібно оплачувати нічого. If you are applying for work authorization, whether it's the first time or the second time or the third time, the cost is $410. Отож, якщо ви подаєте разом з TPS на дозвіл на роботу, неважливо, чи ви подаєте це вперше, чи ви подаєте вже вдруге або більше разів, вартість буде складати $410. And finally, this may not apply to everybody, but there's a chance that USCIS would request that you attend a biometrics appointment. If you've done this already, it was the time where you had your picture taken and your fingerprints done. To do that, that would cost $85. І останнє, про що я хотів сказати, хоча не всім потрібно буде, звичайно, здавати біометрію, але якщо все ж таки вам знадобиться буде здати відбитки ваших пальців, то вартість біометрії буде складати $85. And an example of when I see that come up is if you have a young child and you entered the country and the government decided they didn't want their fingerprints yet, but now your child has grown up a bit, USCIS may want to get those fingerprints. Один приклад, який би хотів навести, у зв'язку з чим, можливо, буде потрібно здавати біометрію, якщо ви приїхали до Сполучених Штатів Америки з маленькою дитиною. Але на момент подачі TPS вже імміграційна служба буде вважати, що вона досягла того віку, коли їй вже потрібно здати відбитки пальців. Саме в таких випадках вам, можливо, буде потрібно здати на біометрію. We're going to answer some frequently asked questions, but before we do that, I just wanted to talk roughly about the timeline you can expect to be dealing with after you send in your TPS application. Отож, далі ми поговоримо про одні з найпоширеніших питань, які нам задавали впродовж певного періоду часу, але ще перед цим я би хотів доповнити, які все ж таки є терміни по подачі TPS. If you are renewing your TPS and you submit your
a TPS application before the October 20th deadline. It may take several months to have your TPS granted, but just know that if you get your TPS application in before the deadline, you won't be considered out of status while you're waiting for the next one. Отож, якщо ви подаєте на продовження вашого TPS-статусу, подати вам його потрібно до 19 жовтня. Проте, якщо ви подасте до вказаного дати і термін очікування на ваш новий TPS може складати декілька, а то й більше місяців. Проте найважливішою інформацією для вас є те, що ви будете мати право легально знаходитись на території Сполучених Штатів, допоки не отримаєте ваш продовжений статус. To hear a final decision on your TPS application could take as much as 8 months. Я чув, що найбільший термін очікування на TPS може складати 8 місяців. In terms of a work authorization application submitted with your TPS application, usually those decisions come out much faster. Зазвичай, якщо ви будете подавати ще і дозвіл на роботу з вашим TPS, то дозвіл на роботу вам прийде швидше, ніж сам TPS. And in order to stop people suddenly being ineligible to work for a short period, when TPS was redesignated, in other instances, USCIS has sent everyone a paper form saying that their previous work authorization was extended to help close that gap. Також для того, щоб не потрапити в таку пастку, ось коли у вас ваш TPS вже завершився, і у вас ще немає нового, так само, як і дозвіл на роботу безпосередньо. Для цього імміграційна служба має надіслати такий спеціалізований лист, в якому буде зазначено, що ваш дозвіл на роботу продовжується. Це буде паперова форма, звичайно. So, the last thing I'll say about that, even if USCIS ends up moving kind of slowly on final decisions, they tend to put procedures in place that make sure that as long as you filed correctly and before a deadline, you won't lose your right to work, you won't be considered unlawfully present in the United States, so you can feel assured that you've done everything right, assuming you submit in time. І, звичайно, найголовніше, про що я хотів сказати, про те, щоб у вас не було таких елементів, що ви вчасно не подали якісь документи, щоб ви не залишилися взагалі без легального статусу, щоб потім у вас не були певні проблеми з вашим дозволом на роботу і, відповідно, безпосередньо із самою роботою, то я рекомендую подавати всі документи вчасно і робити це в ті терміни, які зазначені. Okay, so now let's go over some frequently asked questions. These are questions Sніжана and Ksenia have heard in the community, and they are questions we tend to get when people come in for consultations at SOAR. Отож, давайте зараз перейдемо до найбільш розповсюджених питань, які нам задавали. Нам їх задавали на консультаціях, також мені особисто, коли я відвідувала певні ресурсні ярмарки, і Ксенії, відповідно, так само на різних різноманітних заходах, зустрічах, писали повідомлення в соціальних мережах, також при розмові телефонній. Отож, ми на сьогоднішній день зібрали найбільш розповсюджені питання, які турбують українців на сьогоднішній день. І почнемо з першого. Це питання звучить так. До адвоката, звичайно. Чи потрібно надсилати одну заявку на TPS за всю сім'ю, або потрібно все ж таки відправляти кожному окремо? So, do I need to send one TPS application from my family, or it could be like one big application? So, for a TPS application, it tends to work differently than other applications you may have seen or heard about, like family-based immigration or asylum. For TPS, every single family member, from the oldest person to the youngest child, has to have their own application. Отож, TPS передбачає, що
потрібно подавати заяву на те, щоб отримати цей статус в кожному випадку індивідуально кожній людині. Не можна подавати одну заявку від сім'ї, навіть незважаючи на те, якщо ви щойно народили дитину, їй також потрібно буде подавати заявку на TPS окремо. Отож, наше наступне питання. Яка ж все ж таки різниця між TPS та U4U? So the next question, what is the difference between U4U and TPS? So a good way to think about U4U is it's a form of parole. It's kind of like a ticket that got you into the United States, but once you're inside the United States, it doesn't give you a lawful status. Отож, перше, що хотів би сказати про U4U, в першу чергу, це є гуманітарний пароль. Я би його назвав так званим квитком, як потрапити сюди, в Сполучені Штати. Але на сьогоднішній день U4U не є легальним статусом перебування в країні. So the goal with U4U was to provide a pathway for Ukrainian citizens and their immediate family who are outside the United States to come to the United States and stay temporarily for a period of 2 years. Отож, основною метою створення цієї програми було те, що люди з України могли потрапити в Сполучені Штати Америки тимчасово на 2 роки. TPS, on the other hand, is a lawful status in the United States, which allows you to take advantage of all of the benefits I talked about earlier. So it's definitely recommended to everyone who has U4U to apply for TPS if you are eligible, so that you do have a lawful status here in the United States. Отож, з іншого боку, TPS, тобто статус тимчасового захисту, це є легальний статус перебування вже в Сполучених Штатах Америки. І як я вже казав раніше, ви можете скористатися з усіма його перевагами, якщо, звичайно, подасте заявку на те, щоб отримати цей статус. І, звичайно, я би рекомендував подавати заявки, якщо ви на це кваліфіковані, звісно. And it's important to know that if you happen to have a U4U parole status that's lasting into the future, into 2024 or 2025, and you have work authorization connected to that, applying for TPS and getting TPS does not erase or negatively affect your U4U parole status. Також я би хотів відзначити те, що якщо ваш U4U гуманітарний пароль діє до 24-го року чи до 25-го року, разом із ним ви подавали на дозвіл на роботу, і подасте на TPS, наприклад, і дозвіл на роботу, який буде вже прив'язаний до TPS, то ні пароль не буде мати ніякого негативного впливу на ваш TPS, ні TPS не буде ніякого мати впливу негативного на ваш гуманітарний пароль. Ready for the next question? Yes, thank you so much. So the next question is, okay, we have a lot of questions, so I need to try to choose some very interesting. Tell me, please, what sort of change do I need to apply if I want if I can to travel outside the U.S. with TPS, for example? So the question is about traveling outside the United States. If you have TPS, you are allowed to request travel authorization from USCIS. Отож, питання, яке ми щойно задали, чи можу я подорожувати статусом TPS за межі Сполучених Штатів Америки? І відповідь на нього звучить так, що так, за допомогою подачі на спеціалізований запит щодо подорожі в імміграційну службу ви можете отримати додатковий окремий документ, який дозволить вам подорожувати за межі Сполучених Штатів Америки. If you do decide to request travel authorization, I really recommend that you, again, I've said this a lot, but I recommend that you meet with a licensed immigration attorney because traveling outside the U.S. on U4U or TPS without travel authorization, it's not guaranteed that you would be admitted back into the country.
Отож, як я вже багато разів говорив до цього, що якщо у вас є на меті, якщо ви маєте плани і вам потрібно відвідати іншу країну, ось то в першу чергу, будь ласка, проконсультуйтеся з імміграційним адвокатом перед тим, як кудись виїжджати. Зробіть для цього всі необхідні кроки, щоб ви зробили це правильно і мали можливість повернутися в країну також абсолютно легально. Okay, thank you. So I think I have the last question. What sort of change I need to notify USCIS about? I translate in Ukraine. Отож, останнє питання, яке на сьогодні я задав нашому адвокату. Ось про які зміни мені потрібно повідомити імміграційну службу? Sure. So the most important thing perhaps to notify USCIS, or if you have an attorney, to tell your attorney about as well, is if you have a change of address. So if you move to a new home after you sent an application in, it's really important to tell USCIS so that they are able to send you important mail to your new address. Отож, найважливішими змінами, які потрібно обов'язково повідомити імміграційну службу, а якщо ви співпрацюєте з адвокатом, то його безпосередньо так само, це є зміна вашої адреси. Оскільки ця інформація надзвичайно потрібна для того, щоб інформація від імміграційної служби потрапила до вашої нової адреси, а відповідно не до старої, щоб вся інформація, яка вам необхідна в імміграційній системі, нікуди не загубилася. І ви завжди мали доступ до цієї нової інформації, яку вам будуть надсилати від імміграційної служби. And lastly, it may be important to notify USCIS if you realize there was an error on your application or important information that could help your application that you forgot to include initially. Oftentimes, USCIS can be receptive to receiving that additional information after the fact and including it when they consider your application. І наступний ще важливий пункт, про який також потрібно повідомляти імміграційну службу. Наприклад, якщо ви згадали, що ви забули додати до вашої заявки якусь важливу деталь або якусь важливу інформацію, яка обов'язково мала би бути в тій чи іншій заяві. Тому цю інформацію також абсолютно потрібно додати до вашого кейсу і також по можливості, якщо ви працюєте з адвокатом, обов'язково проінформувати і його також. So, in conclusion, I want to thank you all very much for taking the time to listen. I hope our presentation was helpful to you. If you are interested in applying to get TPS or to re-register for TPS or any other immigration benefit, you may be eligible for a free or low-cost consultation with Soar Immigration Legal Services. Maybe we will get to meet each other, but please contact us if you're interested. Отож, в заключення я би хотів сказати про те, що якщо ви маєте інтерес подати заявку на TPS або його продовжити, якщо у вас є питання, які стосуються міграційних консультацій, будь ласка, ви можете звернутися до нас, до організації SOAR, і ми з радістю допоможемо вам це зробити. Або в межах наших програм це може бути або безкоштовно, абсолютно, або за досить низькою вартістю. Тому дякую вам сьогодні за запрошення бути тут.